Біля берегів Франції знайшли субмарину «Мінерва», яка зникла півстоліття тому. Човен затонув у Середземному морі за 45 кілометрів від Тулона, де розташована французька військово-морська база. «Мінерва» залягла на глибині майже 2,5 кілометрів. За час, що лежала на дні, розвалилася на три частини. 8 місяців тому ми поновили пошуки за допомогою новітніх технологій, яких іще в 60-х роках не було. Шукали набагато південніше за ймовірним місце загибелі, та в результаті знайшли субмарину набагато швидше. «Мінерва» затонула 27 січня 1968-го. На облавку було 52 моряки, з-поміж них 6 офіцерів. Попередні 3 пошукових операції результатів не дали. Поновили роботи лише торік. Цього разу операцію вела американська приватна компанія Ocean Infinity. Доправила судно з 2 підводними апаратами, якими можна керувати дистанційно. Втім, підняти човен на поверхню поки неможливо. Море залишиться для них цвинтарем, підводною могилою. Так уже заведено, що всі місця кораблетрощ священні. Тепер ми чекаємо на поминальну церемонію. Її ще не організували. Це важливий крок, але його треба зробити. Чому субмарина затонула, так і не встановили. На дні вона розвалилася від надмірного тиску води. До слова, у 1968-му з невідомих причин затонули також ізраїльські, американські і радянські підводні човни.